Олег Ляшко в кулуарах Верховної Ради. Точно вчасно, Олег Ляшко в кулуарах. Мільярдів. За моєю інформацією, зараз передбачено лише 5,5 мільярдів, тобто фактично немає тих обіцяних коштів. Наша вимога також – це відновлення державного фінансування закладів професійно-технічної освіти. На жаль, ця вимога також не виконана. Крім того, я нагадую, що в нас 500 000 пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Ми вимагаємо індексувати цю пенсію, встановити її не нижче рівня прожиткового мінімуму і індексувати на індекс інфляції. Ця вимога також не виконана. Також нагадаю уряду, що в Україні 2 мільйони українців, які переселенці, які через бездіяльність, яловість і недолугість влади втратили своє житло, втратили можливість заробляти, жити, годувати своїх сімей. Ми вимагаємо передбачити в державному бюджеті кошти на компенсацію вартості житла для переселенців. Це 2 мільйони жителів Донецької, Луганської області, які, хто питає, як вони живуть, де вони заробляють і як вони годують свої сім'ї. Всім байдуже, як живуть ці люди, всім, крім нас. А ми хочемо, щоб держава їх підтримувала. Поки сьогодні ці люди не можуть повернутися додому, вони не зрадили Україну, значить держава повинна їх підтримати, бо для багатьох цих людей в тому числі загроза для життя і здоров'я, якщо вони повернуться. Мої рідні родичі, їм по 70 років. Тітка живе в Харкові і платить за зйомну квартиру 4 тисячі гривень. У 70 років. Не дай Бог нікому в такому віці втратити своє насижене місто, там, де ти корінням приріс, в Луганську. А сьогодні не може вернутися в Луганську, бо її грохнуть тільки за те, що вона моя рідна тітка. Тому ми вимагаємо від уряду передбачити кошти в державному бюджеті на фінансування хоча б вартості житла для переселенців. Нещодавно у мене була зустріч з мером Маріуполя Вадимом Бойком. Там десь 10 будинків, які сьогодні міська влада з нашою підтримкою. Це 80 мільйонів гривень коштує. Ми вибиваємо частину цих коштів з уряду, частину профінансує міська влада маріупольська. І це 1500 сімей переселенців отримають житло, яке буде реконструйовано під гуртожитки. Оце наші вимоги, головні із них, про які ми говоримо. Що стосується мінімальної зарплати. Ініціатива уряду про підвищення мінімальної зарплати до 3200, ми її вітаємо. Це правильно. Але мало. Мінімальна зарплата, за нашими підрахунками, має бути 5 тисяч гривень на місяць. Мінімальна пенсія – 4 тисячі гривень на місяць. Тому ті, хто не підтримує підвищення мінімалки до 3200, хай вони проживуть на 1600, хай вони проживуть на 940 гривень пенсії, які сьогодні 500 000 українців, пенсіонерів отримують. Тому ми підтримуємо 3200 мінімалку, але ми вважаємо, що це лише перший крок. Далі має бути рішення через півроку про підвищення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень. Мінімальна пенсія має бути 4 тисячі гривень на місяць. Але, шановні колеги, питання бюджету важливе. Но коли не буде рідної країни, не буде й бюджету. Тому я хотів би зробити офіційну заяву. Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку, яка ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки, намагалася чужими руками реалізувати путінський, кремлівський план по захопленню влади. Моєї злості немає меж. Хоча й кажу, що не тримаю злость в серці. Взяла зозуля московська, використала діда, героя, політв'язня у своїх брудних кремлівських іграх. Тому я вважаю, я звертаюся з вимогою до президента Порошенка позбавити Тимошенко українського громадянства. За антидержавну діяльність хай їй Путін надасть російське громадянство. Вона цього заслужила. Разом з російським громадянством звання Героя Росії. За підривну діяльність, яку ця московська зозуля проводить в Україні. Ти герой, ти хочеш відставки Петра? Вийди на трибуну і скажи, що я хочу відставки Порошенка. Ти чого перед собою діда пхаєш? Лиса драна. Ти що собі дозволяєш? Моїх депутатів використовувати в кремлівських іграх? Я голову відкручу любому, хто розвалює країну. Тимошенко домовилась із Путіним. Ці профурсетки інтеровські, Бойки, Льовочкини, Медведчуки крутять
цю зозулю кожен день, з самого ранку, і всі російські канали. Тому що вона хоче влади. Вона хоче влади ціною знищення країни, її розвалу. Їй не подобається Петро, він мені ще менше подобається, ніж їй. Бо вона з ним не один раз домовлялась. А я з ним ні про що ніколи не домовлявся. Мені теж він не подобається. Але я не дам розвалити країну. І той, хто домовляється з кремлівськими чортами заради того, щоб отримати владу в країні, ти подумай, дура, ти на чому її отримаєш? На розвалинах України? Ми вже втратили Донбас і Крим. Завтра, після реалізації московського сценарію, румини заберуть Чернівці, Угорщина забере Закарпаття, де буде Харків, де буде Одеса, де ти будеш хазяйнувати? Мозги відсохли взагалі у прагненні влади. І заради влади домовляються з Путіним, використовує кума Путіна, свого друга старого Медведчука і мого депутата Шухевича ведуть на бойню, московську бойню, а потім ще й грохнуть хотіли. Тому я вимагаю від Порошенка, президента, позбавити Тимошенко українського громадянства і вислати в Росію. Її там з нетерпінням чекають. І за газ, і за все інше. Наступне. Я там чую, Саакашвілі плаче вчора, що в нього забирають українське громадянство. Помста, помста. Хто цьому там мститься? Хто цьому Абреку може мститься? Який з нього толк? Як він не може, рідні грузини його не підтримали. Він їх 10 років так реформував, що вони його на другі вибори підряд не підтримують. Саакашвілі незаконно було надано українське громадянство. Українське громадянство – це, знаєте, як золото вищої проби. І не можна його гендлювати тим громадянством, продавати його наліво-направо, як грузинські мандарини на базарі, на Бесарабці. Тому Саакашвілі не мали права надавати українського громадянства. Відповідно до вимог чинного законодавства, українське громадянство не надається особам, які перебувають в міжнародному розшуці. На момент надання, а фактично Порошенко подарував Саакашвілі українське громадянство, я питаю, хто президенту дав право дарувати моє громадянство кожному зайді, який перебуває в міжнародному розшуці. Тому Саакашвілі так само треба забрати українське громадянство. І я взагалі зараз підготую законопроект позбавити права президента надавати громадянство іноземцям. Це може бути приймати рішення тільки Верховна Рада України. Українське громадянство повинно бути на вагу золота. Кожен повинен гордитися, що він українець і має українське громадянство. А не витягли кожного бомжа, кожного бандюгу, кожного абрека, обтрусили, сучили в зуби українське громадянство. Іди, реформуй. Я питаю, де ті реформатори? Хай би хоч один прозвітував. То московські зозулі тут використовують, країну розколюють, то абреки скакають в своїй рідній країні, їх виперли, то вони тут скакають. Гнать їх в шию паразитів і забрати в усіх, хто проти України, забрати українське громадянство. Пане Олеже, от до порядку денного, щоб повернутися, обіцяли, що сьогодні будуть зміни до бюджетного і податкового кодексу, які передують бюджет. Обіцянка, цяцянка, дураку радість. Ви менше вірте, хто що обіцяє. Нікому вірити не можна, тільки Ляшку. Як ви думаєте, знову може повторитися славна історія голосування за бюджет в цілому вже перед Новим роком під Ялиною? В мене вчора була розмова з прем'єр-міністром Гройсманом. Він перед собою ставить планів громадьо, у тому числі і план, щоб до 8 грудня прийняти бюджет. Я йому сказав, ми підтримаємо бюджет за однієї умови. Сільгоспвиробникам вернути спецрежим оподаткування, віддати фермерам гроші, віддати державне фінансування закладів професійно-технічної освіти, підняти мінімальну пенсію мінімум 4 тисячі гривень, індексувати пенсію для півмільйона пенсіонерів, які отримують пенсію менше тисячі гривень, передбачити кошти на оплату житла для переселенців 2 мільйонів українців, і тоді ми підтримаємо бюджет. Якщо ці вимоги не будуть виконані, не побачимо наших голосів, як своїх власних вух. Дякую. Дякую.